Масштабна ракетна атака ворога 26 серпня по об'єктам критичної інфраструктури у різних областях України спричинила масові відключення електроенергії, зокрема і у Чернігові та області. Під час щотижневої наради у муніципалітеті диспетчер міської оперативно-диспетчерської служби Чернігівобленерго Олександр Ленько розповів, що порівняно з вчорашнім днем ситуація лишається складною, проте контрольованою. Чернігівобленерго отримало об'єми відключень, і протягом дня сьогодні будуть застосовуватись графіки погодинних відключень. В часи ранкового і вечірнього максимуму, це із 6 ранку до 11, буде застосовано 4 черги з 6 можливих. І з 15 до 21 також 4. Зокрема, в Чернігівобленерго повідомили, що відключення однієї черги буде доходити до 6 годин. Протягом доби окремі черги залишатимуться без світла на 12-15 годин. Прогнозів щодо поліпшення ситуації енергетики поки не дають. Зараз вони кинули всі сили на ліквідацію наслідків обстрілів рашистів. 26 серпня стало одним з найважчих днів і для Чернігівводоканалу, починаючи з початку повномасштабного вторгнення. Одночасно у нас не працювало близько 8 каналізаційних насосних станцій і близько десь 6 станцій третього підйому, і одна насосна станція не працювала. В принципі, на більшості великих об'єктів водопостачання, водовідведення встановлені потужні генератори. Ми запустили ці генератори і не допустили взагалі аварійної ситуації. Було в деяких районах міста зниження тиску, але можливість у людей на верхніх поверхах була набрати воду на перших поверхах. Це все було організовано. У водоканалі зазначають, що застосування одночасно 4 черг відключень електроенергії ускладнюватиме ситуацію з водопостачанням та водовідведенням у житлових будинках. В деяких частинах міста, там де третій підйом, це де підвищувальні насосні станції збудовані, там буде спостерігати зниження тиску. Наразі ми спілкуємось з різними організаціями, нам додатково треба ще 10 генераторів невеликої потужності, близько до 30 кВт, 20, по деяких і 10 кВт. У нас вже напрацьована така робота з містянами, де, наприклад, у якомусь мікрорайоні проживає людина, у якої є спеціальність енергетика. Ми залучаємо цих людей до цих об'єктів під відповідальне зберігання, надаємо ці генератори. І під час відключення вже мешканці самостійно вирішують, в який час вони будуть запускати цей генератор. Нагадаємо, що у 2022 та у 2023 роках об'єкти критичної інфраструктури у Чернігові перепідключали на альтернативні лінії, аби вони цілодобово були заживлені і могли працювати. Таких заходів вжили і літку цьогоріч. Наразі та ситуація до вчорашнього дня, в принципі, достатньо ефективно працювала. Енергетики перепідключали ці об'єкти. На деяких об'єктах ми встановлювали генератори. Але після вчорашньої ситуації, якщо буде 4 черги, то тут мова про перепідключення вже не йде. Ознайомитися з графіками відключення електроенергії на Чернігівщині можна на офіційних сторінках «Чернігівобленерго».